часом в обласному центрі затримали двох зловмисників, які посеред білого дня погрожували підірвати гранату. Інцидент стався у багатолюдному місті на ринку «Колос». Також у затриманих вилучили вогнепальну зброю. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції Миколаївській області. Правоохоронці відзначають, що в ході відпрацювання території ринку вони звернули увагу на двох молодиків. Після контакту з правоохоронцями один з них дістав револьвер, а другий – гранату. Висмикнувши чеку, став вимагати їх відпустити. Один із преступників видернув чеку з гранати, але співробітнику поліції вдалося перехватити у нього з руки гранату і обезвредити. А за які преступлення? Вони за кражі, підозрюються в кражі. Інші поліцейські відібрали у другого зловмисника револьвер. Ніхто з присутніх не постраждав. Злочинцями виявилися двоє молодих хлопців 18-19 років. Зброя та вибухівка направлені на експертизу. Поліція перевіряє причетність затриманих до скоєння інших злочинів. А де ви гранату взяли? Найшов. Де? Під кустом, не повірите. В коробці. Ну, в коробку випала граната. Якщо б менше потошників розкидували шваль разом, було б краще. Відомості про події внесено до єдиного реєстру. Попередньо за ознаками статей «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу», а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України, зазначають правоохоронці. Найтяжча стаття – це стаття 348 «Посягання на життя». Вона передбачає санкцію до 15 років позбавлення волі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.